справи, розповідайте, як ваш день в останній вихідний проходить. Дякую, Рос, що ти тапаєш. Дай бро, брати з собою свою сімку. Ну да. Висипи, може, все собі в руку. Це все, що є. Друзі, всім як привіт. Як у вас справи? Розповідайте. Чим займаєтеся? Звідки ви? Hello, baby, hello. Так. Це якесь не діло, якщо чесно. Друзі, всім привіт! Ой, тут ще один голосок ходить. Як у вас настрій? Бо у мене, якщо чесно, ну таке, не дуже. У мене також ще й голова болить. Дякую, король! Дякую. Король Віталік, дякую. Дякую за трояндочку, Сергій. Дякую. Дякую. Ой, як вас багато. Дякую, друзі, дякую. Всім привіт. Будете підіймати нам настрій. Да. Дякую, король, за дві трояндочки. Друзі, розповідайте, чим ви займаєтеся? Привіт. Які у вас взагалі плани, звідки ви? Розповідайте. Привіт вам із Києва, привіт. А в тебе є помада? Да. Ви можна? Привіт! Всім привітики! Ну нарешті, TikTok нас якось трошечки просунув, тому що щось я вже почала дуже сильно розстроюватися. Купила авто. Зал. ЗАП. А, ЗАП, господі. Це авто таке ЗАП? Чи що? Друзі, всім привіт! Як у вас справи? Розповідайте. Чим ви займаєтеся? Звідки ви? Так, ну я вже рада, що вас аж 37, тому що нас чомусь TikTok. Ми переключили регіон, чи може було вести батли? Ян, це того, що вимикався і по телефон перегрівався. І ой, чуть накосячила. А що ти там накосячила? Це чим ви займаєтеся? І все, він не хотів нас продвигати взагалі. Ми ведемо ефір, а ти? Красуні, дякую. Привіт знову. Привіт, Влад. Щось собі не подобається. Я теж. Щось не то. Сергій, дякую, що дякую, ти почав слідкувати. Дякую. Дякую за трояндочку. Дякую. Нічого робити? Це останній день відпустки нашої. Завтра на роботу. Да. Ви брати? Да. Бо нам не видно? Чи що? Що за банальність? Ви откуда? Ми з Києва. Привіт, привіт, ви близняшки. Привіт, да. Так. Друзі, як у вас справи? Розповідайте. Ой, я теж із Києва, клас. А ще хто звідки, друзі, пишіть, звідки ви? З якого міста, з якої країни? Стала вступати у відносини, якщо по спілкуванню все добре, але не дуже подобається зовнішність. Ну, я навіть не знаю. Зовнішність, я думаю, не грає 100% роль, так? Якщо ти зможеш. Якщо тобі хорошо, ну, по-перше, давайте почнемо з того, що якщо мені не подобається зовнішність, я й не буду з ним спілкуватися. Якби, бо як можна спілкуватися з людиною, яка тобі, ну, не дуже подобається? Have a difference between you... Блін. Nose.
Я помазала блеском. Здравствуйте, я сам из Алжира. Приветик. А хто ще звідки? Друзі, потапайте, будь ласочка, по екранчику. Він завжди хотів... Ой, відключи його. Завжди хотів познайомитись з близняшками. Ну, ось тебе є зараз така можливість. А хто ще звідки? Ще заправлюся до полного і буду ганяти до пустого бака. О, круто. Клас. Хто там задавав таке питання, просто, ну, я не думаю, що ти будеш спілкуватися з тою, з якою тобі, ну, неприємно. Да й ти коли знайомишся, ти в першу чергу дивишся на її зовнішність. Якщо вона тобі подобається, далі ти вже підходиш з нею, там розмовляєш, і ти вже тоді дивишся, вона тобі підходить, не підходить і так далі. Що за пакет літає? Hello, Columbia, Ukraine. Там ще щось писали зверху. Я ти поки говориш, блін, всі коментарі. Український ілі русський? Українська. ЗСУ Вінниця, привіт. А що там Мізєвс, я не бачила. Не знаю. А, тут ще час і 59 минут. Закріпити. Ну, Назі, губа в тебе не дура, я хочу тобі сказати. Ну, я хочу його побачити. Я ніколи його не бачила. Де мені його побачити? Тільки якщо нам... Будеш, як та дівка, 2 роки збирати. Ви близнеці? Да. Три-чотири градуси, Назі. Hello. Hello. Дякую за трояночку. А може все-таки сюди поставим? Попробуй. Давай. How are you? I'm fine, good. And you? Ну, ваш чи-чи це? Такий рівень, як прибери телефон. Життя. Привіт, красуня, привіт. Привіт. Рідна музика рідної країни. Радіо. Where are you from? Ukraine. And you. Ви дуже гарні, дякуємо, дякуємо. Друзі, потапайте, будь ласка, по екранчику, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Як справи? Все добре, а в тебе як? Сьогодні останній день відпустки нашої. Завтра на роботу. Так. Як би ти не відпочивала? Так, я теж, кстати. Індія. Вау. Привіт, привітик. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Дякую, що ви тапаєте. Ну, хто тут? Нікого. Клас. Я хочу з близнецями. Все гуд. Попрацював, скупився. Що від... ти що це вмагає? Да? Я теж не можу поняти. Ти такі гарні і милі. Дякую. Як провели останній день? Ніяк. Да, тут ця штуковина. Вмагає чогось. Може, вона хоче просто включити світ? Може. Ви звідки? Ми з Києва. Привіт, привіт. А ти звідки? Привітик. Боже, друзі, дякую, що ви тапите. Нарешті пішли лайки. Дякуємо. Може, як цівчик зараз підніметься, бо це перенагрівання телефону все зіпсував.